Твінта. Чули? Ха-ха! Для тих, хто вперше пояснюю, оця от штука маленька, це укулеле звучить. Оце от там ззаду, казабас. Ззаду цик-цик-цик, це барабани. Я граю на банджо, вони так. Пісня «Старий дубе». Співаємо разом з нами. Поїхали. Дівчата теж. І... Ой, та розвивайся, старий, старий дубе. Завтра мороз буде. Ой, та собирайся, молодий козаче. Завтра похід буде. Завтра похід буде. А я морозу не боюся. Зараз розіб'юся. А я в дорогу дальню соберуся. Краю поклонюся. Всі разом, ще раз. Краю поклонюся. Випий гей, випив та в'йо. Краю поклонюся. Ой, та розвивайся, дуб зелененький. Ой, край долини. Ой, де зібрався козак молоденький. Похід з України. Похід з України. Випий гей, випив та в'йо. Хлопці, хлопці, запорожці, хороші на вроду. Ой, та не буде козацькому роду. Випий гей, випив та в'йо. Вже можна плескати в долоні. Так дивовижно, коли музика набирає обертів з перших акордів. Це так круто, так потужно, так драйвово. Добрий вечір всім! Вже зібрались, готові зігрітись? З вами музичні теплі вечори. І з нами на сцені гурт Занадто зненацька говориш. Не знаю, як вам, я вже не можу. Всі Почекайте, діти- неправильно, почекайте, неправильно, просто ти занадто з вами на сцені гурт і все. Нам просто треба підготуватись. Перед цим треба казати, з вами на сцені феноменальний західноукраїнський рівненський гурт, і ми Твінта. Давай ще раз.
З нами на сцені феноменальний. Давай. З нами на сцені феноменальний західноукраїнський рівненський гурт Адвінта! Молодці. І мені вже важко всидіти на стулі, я встану, буду підтанцьовувати, бо так, Неправильно. знаєте, да. Без пафосу, тільки музика, драйвові, неймовірні артисти. Зустрічайте! Феноменальний західноукраїнський рівненський гурт Адвінта! До кінця концерту ми точно їх навчимо. Да. Поруч зі мною, крім того, що лідер гурту «От вінта» Юрій Журавель, я хочу ще представити нашу красуню, неповторну людина, яка не уявляє своє життя без музики української культури. Ведуча програми «Сила мистецтва», культурний діяч і душа музичних теплих вечорів Вікторія Гельгар. І моя неймовірна, жіночна, красива, потужна, просто... Що я? Сексуальна. Да. І моя співведуча, людина, яка вірить, що кожен вечір може зігріти серце, а кожна пісня дати надію. Неймовірна, гарна, красива телеведуча Ірина Ангелова. От і настав момент. Ми з вами не просто слухачі, ми тепер частина великого драйву. Відкрили цей вечір піснею, яка в цей час дуже є важливою. І я думаю, Юра, ти нам про неї розкажеш, про пісню, яка була першою Ну, виконана. звичайно. Справа в тому, що, бачите, ми граємо в стилі під назвою «Украбілі». «Украбілі», можливо, ви чули про такий стиль, дівчата, який називається «рокабілі», який виник десь там на межі 50-х, 60-х років минулого століття. США. От. Точно. Круто. Це Я нема готувалась. чого пояснювати. Тобто це стиль, який в свою чергу складається з негритянського ритм-н-блюзу і американського кантрі. Ми американське кантрі вирішили замінити українським фольклором. От саме в цій пісні, так, ви чуємо і, звичайно, камбойські оці от мотиви, да, Sky Rangers, да, до речі, і якщо ви чули, гурт Doors теж використовували цей у пісні Rangers of the Storm, так? А тут от звучить камбойський мотив, а слова та українська народна пісня «Ой, та розвивайся, старий дуби». Тобто ми там нічого не міняли взагалі. А коли була написана ця пісня? Народом вона написана була, мабуть, ще в 17 столітті, слова. Адвінта. А ми її взяли коли це ми років 7, мабуть, її граємо, а може і більше. Ну, тобто це точно було до повномасштабного вторгнення і до загальної великої війни, тобто це довоєнна пісня. Добре, ну це ми знаємо, хто перед нами сидить. А може представиш нам свою команду? О, точно. Так. Отже, праворуч від мене грає на маленькій такій гітарі, ну, вона називається укулелі. Феноменальний західноукраїнський найкращий в світі музикант, який грає не тільки на укулелі, на електрогітарі, на сопілці, на козу і на нервах. Віктор Пилипчук! На цьому екстравагантному інструменті під назвою Козабас в електричному варіанті, тобто це електрокозабас, єдиний в світі інструмент в електричному варіанті. На ньому грає не менш, а більш, тобто майстра кращого за нього немає взагалі в світі. Володимир Загіней. А там чорна коса. Ну, а про нашого барабанщика можу сказати, в нього найбільший плюс. Він незаміжній. Чи як це правильно? Неодружений. Він не одружений. О, незаміжній. Дівок не бачив. А скільки років? От, він не одружений. Він не одружений 22 роки вже. А. Дівчата, передаємо вам привіт. Круто, Юра, ми з тобою знайомі давно, і от хочеться поринути в історію гурту от з самого початку. От поділись, скажи, будь ласка, на якій музиці ти ріс? От як ти прийшов до музики? З чого почалось твоє становлення як музиканта? Ну, як всі нормальні радянські учні, школярі. Вони слухали, що вони слухали? AC/DC, Deep Purple, Led Zeppelin. Я через це, до речі, в свій час дуже туго зайшов в комсомол. Тобто, ви пам'ятаєте, да, в ті часи обов'язково треба було вступити в цей от комсомол глибоко. От, то я на цих от іспитах, цих комсомольських, партійно-комсомольських, щось ляпнув і сказав, що я от слухаю музику, типа оцю от там Black Sabbath, AC/DC, Led Zeppelin і все інше.
От, вони сказали мені, пообіцяй, що ти більше ніколи не будеш слухати. Звичайно, обіцяю. Пішов, взяв комсомольський квиток, і ми з пацанами під ACDC, під Highway to Hell, потім, звичайно, відмітили цю тему. Ну і, звичайно, потім більше, можна сказати, уваги саме рок-н-ролу, такому первозданному, можна сказати, тому що хотілося вийти до самих витоків, як кажуть, в еволюції краще дійти десь там до крокодилів і черепах, і звідти почати щось зовсім своє. От. І ми дійшли до витоків до самого рокабілі, почав слухати більше Біла Хейлі, Еді Кокрейна, там Джина Вінсента. А що там Джонні Кеш, здається, ще був? Звичайно, Джонні Кеша, Stray Cats, Брайан Сетцер, ну і, звичайно, Елвіса Преслі. Так. Ну, чого його слухати, він не так гарний, на нього дивитися просто можна. А украбілі це що? От у крабілі якраз це оцей от стиль, який оця от така суміш така вибухова суміш, де американський кантрі замінено українським фольклором, і ритм-н-блюз, і український фольклор, і от виходить оце от така от суміш. До речі, давайте щось заграємо в цьому стилі. Давайте. От пісня наступна, вона, до речі, присвячується, знову ж таки, поступовому, але досить впевненій легалізації канабісу в Україні, і має вона назву «Накурила баба журавля». Давайте, до речі, репетицію зробимо. До речі, так, давайте, всі, хто в залі. Ви добре мене чуєте? Вас не чути? Чуєте? Зробимо репетицію для тих, хто вперше взагалі, хто вперше на концерті гурту «От винта». Я розумію, що це якийсь там, схоже трошки на квартирничок, тому що більше уваги на камери і все інше, дуже відповідально. В мене ноги трясуться, не тільки ноги, до речі, просто цього не видно. Давайте зробимо репетицію. Давайте, поїхали. Сань, давай. Накурила баба журавля, накурила баба журавля, журавля, Жура! Стоп, Віка молодець. Ірусь, ти лажаєш, так не можна. Давайте з самого початку. Дивіться, і головами разом з нами так. Тобто я кажу жура, всі разом, ви вля-вля-вля-вля-вля, жура, вля-вля-вля-вля-вля, жура, вля-вля-вля. Зрозуміли, так? Ще раз. Спеціально для дівчат, для білявок. Поїхали ще раз. Накурила баба журавля, накурила баба журавля, журавля, ля-ля-ля-ля-ля, журавля, журавля, ой, да журавля, жура, вас не чути, Віку чути, а тебе тільки видно. Ірусь, ще раз, дубль 3, для нас, ще раз. Накурила баба журавля, накурила баба журавля, журавля, ой, да журавля, молодці. Все, тепер можна з самого початку. Хто там казав, що все, що береться в рот, на ньому можемо зіграти? Так, це Таня таке придумала. До речі, от виходить, що зараз ми в рот беремо інструмент під назвою казу. Це не каза, це казу. От, і зараз почуєте, як воно звучить прикольно. Ручки! Посіяла баба конопель, посіяла баба конопель, ой, да конопель, коно, вас не чути, коно, ой, да конопель, ой, да конопель, як туди понадо, журавель, як туди понадо, журавель, журавель, Жура! Іра, давай! Ой, да журавель! Журавель! Ой, да журавель! Я його спіймаю, журавля! Я його спіймаю, журавля! Журавля! Ой, да журавля! Жура! Дівчата! Жура! Жура! Ой, да журавля! Журавля!
бля-бля-бля-бля-бля. Ой, да журавля. Жура бля-бля-бля-бля-бля. Жура бля-бля-бля-бля-бля. Жура бля-бля-бля-бля-бля. Ой, да журавля. Накурила баба, накурила баба. Жура. Бля-бля-бля-бля-бля. Жура бля-бля-бля-бля-бля. Жура бля-бля-бля-бля-бля. Ой, да журавля. Жура, бля-бля-бля. Це круто. Тягнулись. Оце так драйв, оце так потужний вибух. Юра, ну скажи чесно, це про тебе пісня. Ну, звичайно. Ну, я відверто кажучи, не вживаю і, ну, і не так, і не так, і не так ніяк. От. Але може бути п'яним від щастя, від сексу, від. Ну, тобто таких от штуки. Тобто мені вистачає без всяких хімічних речовин поки що. Так це ж органіка. Да, органіка знову ж таки. Ну і знову ж таки, ви дівчата почули, що накурила баба журавля, українська народна пісня посіяла баба конопель. Ми трошки додали просто один куплет, що накурила баба журавля. А Ну, я ще чула, що цю пісню навіть в церкві співають. Звідки ти це знаєш? Я сьогодні підслухала. Йоме. Круто. Виявляється, знаєте, так дійсно ми брали участь у документальному фільмі про Ніла Хасевича, художника УПА, і заїхали в село, де він народився, місто Дюксин, і там місцевий батюшка. І там взагалі був такий варіант, що я там плакав просто. Тобто там знайшли дідуся, дідусь Юрко, до речі, дідусь Юрко, який вчився у Ніла Хасевича, тобто Ніл Хасевич його вчив не тільки малювати, а й співати. І я в нього прошу, тобто я ведучий, отак як ти, так як Віка, виходить, питаю в нього, ну, слухайте, а які пісні ви вчили? От можете зараз заспівати? Ну, звичайно, посіяла баба, посіяла баба. Блін, в мене ж сльози так от течуть до йолки-металки. Ніл Хасевич в ті часи от таку от пісню вчив цього дідуся Юрка. І виявляється, що в місті Дюксені місцевий, як це правильно називається, батюшка, настоятель, да, має хор, і вони співають пісню «Накурила баба журавля» на такий манер, так як ми це робимо. Круто. Слухай, а зовнішній вигляд, от вірніше сценічний образ, він, можливо, взявся з витоків, коли гурт грав музичний супровід для театральних вистав, чи ні? Ну, ви розкусили нас. Ну, все, правильно. Тут нема що відповідати, дійсно. Тобто гурт «От винта» своїми витоками, дійсно, ми всі з театр-студії. Все почалося, до речі, з вистави Пепідового Панчоха. Тобто це спільна робота геніальної режисерки Марини Паскар. Тобто от в той час вона зарядила мене енергією, і тоді ми повністю розкривалися, чесно кажучи, я себе тоді вперше, можна сказати, можна було і робити декорації, і костюми. Хлопці тоді в виставі, вони зовсім маленькі були. Вітя був отакий, а Вова такий. А потім вони якось отак от, потім і так от якось росли, один одного доганяли. Вітя в цій виставі грав поліцейського, Володя директора цирку. Це вистава Пепідова Панчоха. От. А Сані тоді ще не було. Да, і він мало того, що зараз от не одружений, його взагалі тоді просто виявляєте, навіть не планували його. От, і все почалося з таких дитячих вистав, і тому ми такі класні. Ну, ти знаєш, от саме жовтий колір, він придає такої родзинки, якби стилю, я не знаю. Я пам'ятаю, була премія «Не попса», на якій ви отримали навіть за нестандартний якийсь от стилізований образ номінацію. Пам'ятаєш таке? Не пам'ятаєш? Слухай, справа в тому, що, бач, історію гурту треба десь писати. Я, от відверто кажучи, у нас подій так багато, що я не пам'ятаю. І завдяки от вам, дівчата, зараз ми це згадуємо. Була така премія? Була премія «Не попса», і ви Боже, отримали нагороду за нестандартний підхід до сценічного образу. Круто, бачите? Ну, справа в тому, що в нас є пісня «Санізатор», ми пізніше її заспіваємо, коли вже електричні візьмемо інструменти. Це, можна сказати, така напіввійськова форма наша, така професійна, да? Бо жовте – це одне, а чорне – це інше. Ну, ви зрозуміли, так? Тобто пісня «Санізатор». Ну, червоне – то любов, а жовте – то що? А у нас це інше зовсім. Тобто, уяви собі, ви знаєте, да, чим займаються синізатори? Вони викачують... Так, гімно. Круто, є людина, справжній рокер, який не боїться казати слово «гівно» прямо зі сцени. Дійсно, от якрараз, бо чорне – це гівно, а жовте – це сича. От, можна сказати, ми Просто такі... нас нещодавно відділ культури затопило, і я по Слухайте, гарячим слідам все пам'ятаю. О, буквально зараз можна сказати, що це наша військова форма сичових стрільців.
Не заготовка була, до речі, сам тільки що. Тобто ви викачуєте гівно від чого? Від російського гурту? Так, справа в тому, що зараз пісня дуже актуальна. Ми викачуємо, можна сказати, це от лайно російське з української рок і поп-сцени. Видно, досі його вистачає. Наші хлопці там на фронті відкачують його назад туди, на схід і на північ. Або багато, звичайно, цього лайна і залишається таким перегноєм в нашій землі. От, я сподіваюся, що потім воно дасть такі непогані паростки з цього. От, якщо ви, звичайно, не виріжете ці от слова з нашої програми «Тепла ванна». Поки що питання класні такі, тому дуже схоже на теплу ванну. Так, а питання про театр було, так? Так. Я вже забувся. Да. А про комбінезоні я просто ще можу сказати, що хлопці не дадуть мені збрехати на одній з вечірці якісь там круті, ми там з такими от навороченими людьми, якась жіночка до мене підійшла. А у вас, хлопці, дуже класні костюми. Це Лілія Пустовіт? Кажу, ні, це Юрій Журавель. Та ну, перестаньте, я ж то знаю, я розбираюся. Ну, думаю, хай, добре, ти розбираєшся, ти краще знаєш. А добре. я знаю, ми щойно говорили, що ми викачуємо російське гімно з нашої української землі, що в Москві виконували пісню «Давно не гуляла сокира» по По місту вулицях Москва. міста Москва. Так. Давно не І гуляла її сокира. 3 рази кликали на біс. Да, грали і на біс. Да. Тобто пісня «Давно не гуляла сокира» по вулиці міста Москва. Ми грали в Москві на... Чомусь ця штука називалась «Фестиваль оптимізму» зразу після Нордосту. От, ми там піднімали їм дух, якби, виходить, вони своїх людей там подушили газом, а потім після того вирішили зробити фестиваль і набрали туди українців, щоб піднімати їм настрій після того. Тобто ми там, чесно кажучи, відчуття. Ввольохали ми цю пісню, чесно кажучи, дуже переймалися, що грати пісню там, де зі словами «Давно не гуляла сокира» по вулицях міста Москва. Один з місцевих поспорив з нами, що ця пісня на біс, як мінімум, буде гратися нами 3 рази. І ми проспорили. У мене таке відчуття, що він просто підготував публіку, і вони там у-у-у. А І можна мінусом. цю пісню виконати? А в електричному варіанті, знову ж таки, коли тільки нагадаєш нам, Я добре? нагадаю. Звичайно. До речі, квітень – особливий місяць в історії гурту. Саме 21 квітня 96-го року Атвінта набрали найвищий бал на фестивалі «Перлини сезону». А вже 1 квітня 2005 року вийшов їхній знаменний альбом «Дарма я наївся цибулі». Тобто квітень, бачиш, дублюється в якийсь такий, не знаю, містичний місяць в житті гурту. Дуже класно, дуже приємно. І я навіть пам'ятаю, коли ми вже після альбому «Де я дарма не наївся цибулі» робили альбом «Потом і кров'ю» 7 листопада, оце я пам'ятаю. І ми відзначали тоді вихід нашого альбому і день народження Махна. Ніхто не пам'ятав свято Октябрьської революції. Тобто ми такими 7-мильними кроками рухаємось, забуваємо радянське минуле і слава Богу. Перед наступною піснею хочу ще зазначити, що 2 альбоми гурту «Атвінта» вийшли в продаж в Японії. А вони зараз ще там продаються чи ні? Не знаю. Я не знаю. Мабуть, треба спитати у якихось японців. Японці! Як там говорять? Продаються там наші альбоми. А, до речі, альбом, не «Дарма я наївся цибулі». Туди зайшов альбом «Дрик Тендимба» через Г. «Дрик Тендимба», там де свинка наша така з попой. Ну, 2 альбоми зайшло. Ну, тепер я це знаю слово. Воно дійсно так. Справа в тому, що, чесно кажучи, це дуже давно, а я вже лисий, і в голові все менше і менше. І зараз, до речі, дуже багато таких в нашому житті, дуже багато подій, що я просто починаю помаленьку забувати. Скрипка там прощупав французів, ми прощупали японців. Ну, давайте щупати далі. Щупаємо. А, до речі, якщо вже щупать, тоді зараз кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Пісня А кліп про взагалі? справжнє кохання, про справжній нормальний секс. Тарас Григорович Шевченко. Це його слова, а музика феноменального західноукраїнського, рівненського, скромного гурту «Атвінта». Кохайтесь чорноброві, та не з москалями. Москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи кине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Москаль любить, потім кине. Піде свою московщину, а дівчина гине.
Загіней. Він крутий, аплодисменти йому. Один, два, три, чотири. Укулеле Віктор Пилипчук. Овації. Скалася дівчина, ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, садочок ходила. Поки себе свою долю там занапастила. Полюбила, сад ходила. Поки себе свою долю там занапастила. Барабан Олександр Семенчук. Один, два, три, чотири. Слухайте, чорноброві, танець з москалями. Москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи кіне. Піде свою московщину, а дівчина гине. Москаль любить потім піде. Піде свою московщину, а дівчина гине. Піде свою московщину, а дівчина гине. Піде свою московщину, піде свою московщину, піде свою московщину, а дівчина гине. Браво! До речі, кліп під цю пісню. Театральні постановки до кліпу і взагалі все от режисерське, це ви створюєте самі, правильно? Не всі кліпи, але оці от останні, самі круті, оці от кліпи, це все наше. Блін, давайте придумувати щось, ну блін, що ми так стопорим. І вони там видають ідеї, там, наприклад, кліп. Да, з переляку. Так, ну блін, добре, давай тоді до пісні Микола, наприклад, жорна великі зробимо. Я кажу, ти що, придурок? Ну да, давай зробимо. А І хто зробили. придумав бути голими під цю пісню кохатися? А це всі захотіли зразу. Це знімалося в нашому Рівненському палаці дітей та молоді. Там на той час не було отоплення ніякого. От. І ми тоді там бульки самі пускали, собі нагрівали там воду кипятильником, правда, я пам'ятаю. Ну і після того, звичайно, круто захворіли, але кліп був досить популярний і крутий вийшов. Тобто, звичайно, що для шоу-бізнесу треба віддавати не тільки сили, а й здоров'я. Ой, це точно. Слухай, а за всю історію гурту я знаю, що мінялись музиканти в складі. Наскільки це впливало на написання музики, на напрям, на стиль? От наскільки було можливо там складно або от, не знаю, як це впливало? Я скажу відверто, це дуже-дуже важко. Я тобто із старпьорів оцих от сам залишився. З першого складу Дмитро Мельничук, перший контрабасист наш. Зараз, до речі, він от служить на Краматорському напрямку, до речі, в культурному десанті. Очолює його зараз. А барабанщиків у нас змінилося, а з хлопцем, почекайте, ми з 2000 року, з Міленіума. Ні, раніше, з 99-го, правда? З 99-го року, тобто ми відчули, що перед Міленіумом треба зробити якийсь там старт, тобто ми вже досить давно. А барабанщиків в нас, вони не витримували. Важка робота. Потім, коли ми візьмемо більш потужні і швидкі інструменти, тобто електрогітари, ви зрозумієте, що це досить важко. От, вони не витримали і вони мінялися. Та я пам'ятаю, один раз на заміну шукала теж драмера. Ти думаєш, собі чоловіка міняла отак от? Ні. А барабанщика міняла в гурт, так? Ні, я шукала вам на заміну на один концерт. А, точно, боже. Так, точно, да. Згадав. Так, а ви такий гурт, який знає, що музика це теж зброя. Ви прийняли для себе рішення допомагати Збройним силам України, залишитись тут, збирати гроші, їздити. У вас багато пісень для Збройних сил України. Важко це взагалі? Кліп ви записували під пісню «Піхота» з хлопцем. ще важче. Да, пацанам важче там, на фронті. Як реагують взагалі хлопці, коли ви приїжджаєте до них з концертами? Дуже класно. Наприклад, знову ж таки, буде звучати пісня «Піхота». Зараз ми ще заграємо пісню «Пілотка», щоб я не забувся. І заспіваємо пісню «Піхота». Теж дуже цікава ситуація. Вже цій пісні, скільки хлопців вже, здається, 2 роки, так?
Тобто День піхоти якось так вийшло, що 6 травня, на мій день народження. А ми за день до цього приїхали в центр підготовки, у нас там недалеко біля Рівного. І у комбата питаємо, а можна у вас тут кліп зразу десь там в окопах зняти, і щоб хлопці переділися в польову форму і зразу тут і десь там в якомусь окопі там розпалимо якесь там багаття і швиденько, бистро запишемо. Ми приїхали, відіграли концерт. Цю пісню теж грали на біс, пацани її там дуже класно сприйняли. І коли комбат сказав, так, хто хоче знятися в кліпі, передягайтесь в польову форму. Буквально за 5 хвилин хлопці, не тільки що в польовій, там 7 пацанів в кікіморах з цими своїми снайперськими гвинтівками, з якимось, десь вони ці ДШК познаходили, оці дискові, кулемети старезні, Томпсони там навіть такі були, тобто нам доводилось ще відбирати. Ну і звичайно, що всі не відійшли, тобто всі 300 чоловік передяглися, ну і звичайно, що багатьох ми там зі спини там зняли, щоб вони там розуміли, що вони там, але дуже приємно, звичайно, щоб хлопці так от відгукнулися і кліп зняли буквально там, я не знаю, мабуть, мені здається, що за півгодинки. А пісні взагалі підспівують на фронті? Бо я знаю, наскільки переключитись їм складно. От якось, я розумію, що там війна, там передок і там все складно. Але от наскільки важко, щоб була оця емоція. От вони підспівують пісні, як вони сприймають? Там по-разному всяке буває. Але справа в тому, що в нас вже досвід досить великий. І, звичайно, що спочатку якісь там трошки жартівливі пісні, але дуже часто доводиться з пацанами говорити в стилі так: що не співаємо, ну всі встали смирно! Я зараз комбату скажу, якщо не доходить з першого разу! І дуже часто доходить так. Я пам'ятаю просто ті часи, коли після нашого чергового концерту хлопчина каже, а можна я, дайте на гітарі, я на дриньку. І він бере гітару і починає: скорей би дембель, бля, ребята, я ля-та-та-та. Тобто ці от пісні 80-х, 70-х років стандартні, уявіть собі. І ми тоді зрозуміли, що треба зробити акцію «Гітара для солдата». На нашій сторінці в Фейсбуці ми зробили такий клич, можна сказати, що люди, скидайтесь гітарами, ми веземо їх для хлопців, вони їм там треба, тобто крім такої зброї, у нас навіть випадок такий був, що ми під'їжджаємо десь там в сторону Слов'янська, пам'ятаю, нас обганяють наші танки, ми там: пацани, гітара треба! Треба! Я так, хлопці, беру гітару, кидаю, думаю, що він зараз з танка її зловить. Кидаю в танк, а там з танка якийсь там збоку вихлоп, я просто не розбирався в цих ділах, вихлоп іде, і ця гітара потрапляє в цей десь там вихлоп, вверх, і на землю, і напополам. А в будь-якому випадку ти ж береш гітару у людини, яка чекає, що буде фотографія з солдатом якась, а тут уже нема що фотографувати. Ми зрозуміли, що так робити не можна, треба обережненько пацанам з рук в руки віддавати. Бо такі от камбойські діла, ці мої кидання гітар, так не проходить, так дуже негарно. Не робіть так. Але знову ж таки життя продовжується, і воно веселе, воно дуже класне, і наступна пісня сама сексуальна з нашої акустичної частини, і вона називається «Пілотка». День і ніч, і я тебе цілував би, насолода неземних смакота. А от земля не тримає насправді, варто ледве почуть от вінта. А це тому, що ми пілоти, стали рідними братами таки, коли ж в небо нас приходить робота, а дівчата навпаки, коли ж в небо нас приходить робота. Дякую, Вік. От тільки ці дві дівчини знають, а ви що не співали, народ, не соромно? Так, ще раз, будь ласка, не спочатку. Давайте, от будемо навіть знімати, і пленки не шкода, звичайно, всі разом. Не спочатку. День і ніч я тебе цілував би, насолода неземних смакота. А от земля не тримає насправді, варто ледве почуть от вінта. А це тому, що ми пілоти, стали рідними братами таки, коли ж в небо нас приходить робота, а дівчата навпаки, коли ж в небо нас приходить і робота. А
А дівчата навпаки. Молодці, дівчата. А оцей от мужчина з зайвою вагою, чого ви не співали? Це не означає, що якщо ви мужчина, то вам співати не треба. Співаємо разом з нами. Давайте вже не спочатку. От, типа зараз тільки починається концерт. Поїхали, ще раз. День і ніч і я тебе цілував би, насолода неземних смакота. А от земля не тримає насправді, варто ледве почуть от вінта. А це тому, що ми пілоти, стали рідними братами таки, коли ж в небо нас пригоди і робота. А дівчата навпаки, коли ж в небо нас пригоди і робота. А дівчата навпаки, молодці! Баба! Ти чи небо питання не нове, повний штопор, і що ж я зроблю? Я від зашморгу шлюбу земного, а випробовую мертву петлю. А це тому, що ми пілоти, стали рідними братами таки, коли ж в небо нас приходить робота. А дівчата навпаки, коли ж в небо нас приходить робота. А дівчата навпаки, молодці! Нас до ліжка ніхто не прив'яже, мабуть, збочинцям шкодить любов. По Кама-сутрах фігур пілотажу ефективніше збуджує кров. А це тому, що ми пілоти, стали рідними братами таки, коли ж в небо нас приходить робота. А дівчата навпаки, молодці, коли ж в небо нас приходить робота. А дівчата навпаки, круто! Щоб не бути тупим камікадзе, щоб на долі не ставити хрест, починаєм тепер тусуватися між пілотом або стюардес. А це тому, що ми пілоти, стали рідними братами таки, коли ж в небо нас приходить робота. А дівчата навпаки, коли ж в небо нас приходить робота. А дівчата навпаки, ще раз, коли ж в небо нас приходить робота. А дівчата навпаки, ще раз, коли ж в небо нас приходить робота. А дівчата і останній раз, коли ж в небо нас приходить робота. А дівчата навпаки. Слухай, а як справитись з навантаженням? Як от не вигоріти? Звідки черпати той ресурс, який допомагає ще й підтримувати інших? Це треба у кожного окремо питати. Я впевнений, що у хлопців, які у нас не одружені, це одружені Віктор і Володя, вони приходять додому і черпають енергію від своїх дітей. У них по двоє їх в мене. Тобто у кожного в родині є запас досить великий такий. Я так само, в мене два маленьких пуцвірка таких класних, Еней і Арей, моя дружина, знову ж таки, в мене доня народила чудового онука, мама. Ви ж такий молодий дідусь? Ой, дякую. Мій чоловік ваш фанат. Він служить в 72-й бригаді чорних запорожців. А ми знаємо. Да, і вони з дитиною 10 років вивчали пісні, розбирали. Знають кожну пісню. От наступна пісня, до речі, якраз для нього і прозвучить. Супер. Чути гітару, сподіваюсь? А давайте зробимо такий от саундчек. А чи чути вам гітару? Чути? Да! Люди, вас не чути. О! А чи чути казабас? О!
Чи чути барабани? Нам не чути тільки вас. Починаємо. Пісня «Піхота». Тут начебто все просто. Для творчості є простір. АК, БК, гранат і лопата. Стратегія і тактика, за клаптиком клаптик, країну рідну жилами латати. Я знаю, тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик. Тому що периметр цих територій вимірюють кроком піхоти. Я знаю, тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик. Тому що периметр цих територій вимірюють кроком піхоти. Тривалий час не вдома, потрохи усвідомив, в руках моїх і зброя, і майбутнє. В Мокравині і пруді, бо треба скрізь і всюди, просохнемо і знову сухопутні. Але я не заздрю героям, братам, артім, морякам і пілотам. Тому що периметр цих територій вимірюють кроком піхоти. Але я не заздрю героям, братам, артім, морякам і пілотам. Тому що периметр цих територій вимірюють кроком піхоти. Техніка ворожа, на купу гною схожа, проймають до кісток знайомі звуки. Сидіплахи з підвалу кричать героям слава, і стрімголов стрибають нам на руки. Стара берегиня нас радо зустріне гарячим борщем і компотом. Тому що периметр цих територій вимірюють кроком піхоти. Стара берегиня нас радо зустріне гарячим борщем і компотом. Тому що периметр цих територій вимірюють кроком піхоти. Тут начебто все просто. Для творчості є простір. АК, БК, гранати і лопата. Стратегія і тактика, за клаптиком клаптик, країну рідну жилами латати. Я знаю, тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик. Тому що периметр цих територій вимірюють кроком піхоти. Я знаю, тут кожен шматочок землі, на запах, на смак і на дотик. Тому що периметри цих територій вимірюють кроком піхоти. Знаєш, не дарма є такий вираз «талановита людина, талановита у всьому». Давай поговоримо трошки про тебе як про письменника. В твоїй книжці «Знай наших» 59 персонажів і 118 ілюстрацій. Взагалі, звідки натхнення, звідки ти черпнув цю ідею? Як про тебе як про художника ми трошки пізніше поговоримо. От саме про книгу хотілося б дізнатись. Дуже часто буває, що я в собі одночасно можу акумулювати як доброту, так і злість і розпач. І от коли цю злість і розпач раціонально використовувати в собі, якраз така штука виходить. Справа в тому, що ми колись брали участь у такій акції під назвою «Не будь байдужим». Тобто ми з Сашком Положинським, з гуртом Флайза, на той час Моторола, Скай, Гайдамаки ще тоді були, тобто Казак Систем оці, от що зараз, молоденькі зовсім. Грали
про невеличких містах і популяризували українську мову, український рок. Тому що і говорили з молоддю, знову ж таки, щоб вони не переходили на російську мову, переїжджаючи в мегаполіси, поступаючи у виші. Зазвичай автоматично це так дуже часто буває. От, і тоді я пам'ятаю, що ця спільнота спонукала мене зробити першу брошурку, невеличку книжку про Мазепу. Тоді якраз була річниця Мазепинського повстання проти Петра. І, можна сказати, перші кроки євроінтеграції. От. І тоді я перше зрозумів, що історія – це велика сила. І треба цю штуку робити круто і якісно. Тобто багато малювати, робити малюнків. Тобто для того, щоб ця історія наша зайшла нашим діткам, мало, звичайно, там малювати і писати. Мені здається, що мало навіть ставати на голову. От тому я сам в собі знаходжу ці сили, щоб спонукати молодь, от якраз добре, що вони в залі у нас є, щоб дуже низький уклін всім батькам, які проводять маленьких дітей до нас на концерти, що з них потім виростуть майбутні Спілберги, Тарантіни, які будуть знімати фільми про Холодний Яр, про Михайла Білинського, про Горліс-Горського. Тобто є дуже багато персонажів, і іноді просто в мене злість і розпач буває, що про них мало знають, тобто дуже часто. Тому я малював цих людей, сповнених життям, драйву, сексу, веселих. І знову ж таки, дуже багато зараз інформації є, на той час було набагато важче, а коли ти взнаєш, що, наприклад, той самий Роман Шухевич був класним піарщиком, грав на роялі, круто плавав, бігав, фехтував, тобто розумієш, що це різностороння людина, за якою не дарма йшли цілі тисячі. От, знову ж таки, Ніл Хасевич, про цю людину я можу говорити годинами. Костянтин Острозький, наш земляк, людина, яка об'єднаним європейським військом перемогла кацапів, які з чисельністю втричі. Зупиніть мене, бо я можу говорити, з мене як попре, я буду говорити. Слухай, ну це так круто, ти бачиш, наскільки зараз українізація процвітає, і наскільки важливо, що ти вже давно, раніше доносив, ненавиджу слово пропагував, але от саме доносив до людей, наскільки це важливо бути справжнім українцем і бути в усьому українському. І мова – це просто без неї ніяк. От, тому це дуже важливо. І важливо знати наших. А ще я рекомендую всім підписатися на канал Юрія Журавля. Я підписана, мені цікаво. Я погано вчила в школі з історії, але зараз я для себе багато чого нового відкриваю. Звичайно, як би там не було, досі гурта Твінта є не формат, тому, будь ласка, на Ютубі знайдіть, будь ласка, пісні латиною от гурта Твінта, і ці от пісні і піхота, і попереду. Звичайно, дуже прикро буває, коли ти приїжджаєш до хлопців, ціла бригада пацанів, і коли просиш: хлопці, підніміть руки, хто хоч раз в житті чув гурта Твінта, і там 3 руки, і ти розумієш, ну, звичайно, я не монатік, мать його. Підписуйтесь на телеграм-канал Юрія Журавля, слухаємо історію, знаємо наших. Підписуємося на канал Разом.ua. Вам не складно, нам приємно. А ви мені обіцяли пісню про сокиру. Я вже бачу, що електрогітара буде. Отже, пісня «Давно не гуляла сокира по вулицях міста Москва». Давно не співали ми пісню і будемо її зараз співати. Міцні засмальцьовані руки, а м'язи тверді, наче дуб, на білій, як день вишиванці, блищить український тризуб, в очах крижана недовіра, як глобус блищить голова, давно нагуляла сокира по вулицях міста Москва. Ви навіть його не турбуйте, бо раптом піде щось не так. Не заздрю тому, хто скуштує завзятий козацький гопак.
засмальцьовані руки, а м'язи тверді, наче дуб. На білій, як день у вишиванці. Всі разом блищить український. Тризуб. Правильно. Браво. До речі, знаєте що? Щось мені захотілося, тільки що це була повільна пісня блюз, а зараз хочеться щось Давай Васю жовтеньке. Клап. Чікіріді. А ти можеш розказати, до речі, що вас пов'язує? Чому пісня з'явилась в репертуарі? Справа в тому, що після смерті Василя Гонтарського, скажу відверто, ми бачились з Василем один раз в житті взагалі. Тобто, крім пісні Шидіріді, ми ще співаємо пісню «Ла-ла-ла». От. І там, до речі, тільки один куплет, я там пам'ятаю, ми додавали, що начебто я зустрівся з Василем, і він мені цю пісню у спадок передав, там, типу, щось таке. От. У нас є багато спільного. Тобто гурт Вася Клаб за життя Василя Гонтарського був повним неформатом. Тобто вони звучали тільки там в докері. Ну, добре, що його пісні брали десь там з саундтреками до фільмів, бо дійсно пісні просто феноменальні, просто круті, деревові і класні. От, шкода, звичайно, що популярними ці пісні стають після смерті автора. Це, звичайно, дуже прикро. Але вони живуть і, знову ж таки, живуть і в нашому репертуарі. Отже, пісня Шидіріді. Співаємо разом з нами. Село, люди, їду я і мене пре. Я ніколи не забуду, де твоє і де моє, мій братик. Чужа жінка не твоя. Шідірі, дана, я щаслива, трошки п'яна. Шідірі, дана, я щаслива. Трошки п'яна. Я копить добро не стану, може завтра на війну. З неба зв'язочку достану, покладу її того врага. Він убить мене хотів. Шідірі, дана, я щаслива, трошки п'яна. Шідірі, дана, Я щаслива, трошки п'яна. Веселя, кому розвеселя, а не буде веселити, буде Аля сваталя, о-ля-ля, крали гроші москаля. Шідірі, дана, я щаслива, трошки п'яна. Дівчата, шідірі, дана, Я щаслива, трошки п'яна. Село на Казабасі, Володимир Загіней, ви знаєте, що треба робити? Гітара! Віктор Пилипчук! Шідірі, дана, я Щаслива, трошки п'яна. Шідірі, дана, я Щаслива, трошки п'яна. Шідірі, дана, я щаслива, трошки п'яна. Ну, ми п'яні точно від цієї енергії. Уже голова обертом. У нас ще є багато тем до розмов, хоча часу залишається не також і багато, але я думаю, що ми можемо поговорити про календар з найнаших. Календар з найнаших на 2025 рік. До речі, цей календар, я його покажу. У нас, я так сподіваюся,
Цей календар є багато хто вже в Україні його має і знає. Мені, звичайно, дуже приємно, що цього календаря дуже багато. Я бачив і навіть в бліндажах, і можу сказати, навіть в окопах, тобто там на передку, як то кажуть, його вистачає. І навіть нещодавно мені друг, воїн, розказав історію, що він в черговий раз прийшов до якогось чиновника сваритися, за щось там, не знаю за що. Заходить в кабінет, а там висить календар з найнаших. І каже, в мене зараз якось так охота пропала, ми спільну мову з цією людиною знайшли, вирішили питання і все стало добре. Тобто, як би там не було, якщо у чиновника в кабінеті висить календар з найнаших, це означає, що він не такий вже гівнюк. Тобто, як мінімум, ця людина знає історію України, використовує досвід величних людей і не повторює помилки гівнюків. Я перш за все роблю це для себе. В мене пам'ять не гіпер-супер-попер, тому, до речі, і книжка «Стариця», якщо ви там її десь там знайдете, тобто книжка це така «Стариця», це пересувна галерея малюнків з початку повномасштабного вторгнення. От вона не так популярна в Україні, але вона популярна за кордоном, і вона навіть є в родині, королевській родині Великої Британії. Нічого собі. От, а чим вона за кордоном класна? Тому що це пересувна дійсно виставка, і це нагадування ще раз про війну. Війну в Україні, тобто в будь-якому місці можна зробити таку виставку, якщо ці роботи так от розклеїти, то цю стіну точно можна цими листівками заклеїти. І знову ж таки, мова карикатур, вона зрозуміла всім зразу. Карикатури, є якісь там шаржі, звичайно, є дуже багато страшних трошки, є і веселих, які піднімають нам настрій. От, і мені, звичайно, дуже приємно, що у нас безвіз закінчився з початком війни, звичайно, але десь там дуже приємно, що ці виставки десь там проходять за кордоном. От нещодавно десь там на Франції була, в Іспанії, і дуже класно, що в Канаді, в Америці активно ці книжки і календарі використовуються як лоти для аукціонів і збираються досить великі кошти на Збройні Сили України. Слухай, а ми зробимо таку коротеньку вікторину, дуже легку, і вона не займає багато часу. Ми взяли цитати не з календаря, але відомих людей, які є в тебе в календарі, відомих постатей, і спробуємо, значить, я буду зачитувати, а ти спробуєш вгадати, чия ця цитата. Ну, завалиш точно. Ну, А добре. тут ні, ну ми тобі полегшили, тому що обрали ми найвідоміших, одних з найвідоміших, скажімо так, і ми будемо намагатися тобі робити якісь такі підказки, щоб ти зрозумів, про кого йде мова. Будете так підмигувати, наприклад, там «Кохайтесь чорноброві та не з москалями» – Тарас Григорович Шевченко. Я вже відгадав. Вже перший бал є. Ні, ну от давай, перша, наприклад. Коли борешся за правду, то вже переміг, навіть якщо впав. Бандера? Ні, що заспівати пісню «Батько наш Бандера». Бандера, так? Бандера. О, круто, бачите, Ні, ну, відгадав. Хто каже, по Справа в тому, календарю що, підказки? бачите, а я використав зовсім іншу. Так, це круто. Ви хотіли мене завалити, а не вийшло, ха-ха-ха. Аплодисменти Ні, Юрію Журавлю. Звісно, можна місяцями, то будемо теж тут довго вгадувати. Окей, поїхали далі. Нація, яка не знає своїх героїв, приречена носити чужі кайдани. Міхновський. Ні. Бум-бум-бум-бум-бум. Кохайтеся чорноброві та не з москалями. Да? Шевченко? Йо-моє. А чого це він не віршем прозою говорив теж? Виявляється, він і прозою, і малював прозою. Добре, бачите. Наступну підказку я надам. Свобода варта стільки, скільки ти готовий за неї віддати. Опа. Ні, я жива, я буду вічно жити. Ну, звичайно, я це маю в Леся серці Українка. те, що не вмирає. Леся Так. Українка, так. Касандра. Ну і наостанок, не треба чекати героя, будь героєм сам для своєї землі. Народ, захисники, добровольці. Це хтось сучасний сказав. Ні, це всі. Це всі ми. Це всі? Це всі ми. Це всі Всі ми, ми. так? Я думав, що це Кривонос сказав. Всі ми, так? Так. Почекайте, точно? Так. Ну, здорово. Захисники, добровольці. Бо це придумали таку фразу. Не треба чекати героя, будь героєм сам для своєї землі. Угу. І почекайте, я маю відгадати, хто це сказав все ж таки. Народ Да. сказав. Все, Народ, відгадали, так? Да? народ. Все. Ну, аплодисменти тоді, що ж ви мене не підтримуєте? Все, нормально.
Давайте заспіваємо тоді пісню. Я ж все відгадав. Ми з міста Рівного. Підніміть руки, будь ласка, в цьому залі. Не такий вже він великий, але сподіваюся, що є люди, які хоч раз в житті були в місті Рівне. Здорово. Круто. Тобто ці люди не дадуть мені збрехати, що це місто найрівніше. Ви бачили, як у нас дерева ростуть? Бачили отак? Тобто у нас дороги всі рівненькі, як дзеркала. Я Так? з Рівненщини. Бач, ну, от є люди, які не дадуть збрехати. У нас дівчата самі рівноногі. Ну, таке відчуття, що ви з Рівного, до речі. От у хлопців найрівніша ерекція. Виріжете потім, так? Чого? Залиште. Залишимо, так? Да? Так, спеціально, знову ж таки, Це будете моя знати. любима тема. Якщо ви помітили, так само, от сьогодні у нас наш захід як починав на 19:00, так? Ми рівно в 19:30 його і почали. Тому що рівняни, якщо він навіть запізнюється, то він запізнюється точно на півгодини або на годину. От. Якщо така от ситуація є, то точно розумієте, що це рівняни. Отже, пісня наступна має назву «Рівне, тобі немає рівних». Так само ви маєте співати разом з нами. Віка вже знає, і Ірина, ти не знаєш. Згортаємо таку твердулю. Дулю таку, Так, да. всередині це дулька маленька, а тут от така от коза. О, круто, все нормально. Все, хорошо. От ми співаємо. Рівне, тобі немає рівних, ви. Рівне! Зрозуміли, дівчата? Ну, Так. і, звичайно, махати головами, сіськи показувати, це нормально, стандартно. Спокійно, не зразу. Ми ще не почали. Поїхали! Ми рівно ходили стрункою ходою, серед горил за часів мезозою, і рівну дорогу своїми руками, знаряддям прогресу собі розрівняли, а вороги криворукі, а й досі гризуть каменюки, і досі гризуться раби і тирани. А ми рівноправні, ми вірні рівняни, ми палко кохаєм дівчат рівноногих, і наша ерекція рівна, як промінь. Це така доля нам бути з тобою рівне, тобі немає рівних. Разом! Рівне, рівне, тобі немає рівних. Рівне, тобі немає рівних. Рівне, тобі немає рівних. Це така доля нам бути з тобою рівне, тобі немає рівних. Співай Басівщина, стручок і добрярка, від Золотієва до гідропарку, гробник, бармаки, мототреки, єврейка, Несвітська і Кант, прогуляйся Бродвеєм. Це така доля нам буде з тобою рівне, тобі немає рівних. Рівне, рівне, тобі не вас не чути. Рівне, тобі немає рівних. Рівне, тобі немає рівних. Це така доля нам бути з тобою рівне, тобі немає рівних. Камальоник, водник, басик, юбик, газик, замок, привидела подынка, йотка, Давайте рівняни, рівнянки, рівнята, продуйте горлянки і будем співати. Це така доля нам буде з тобою рівне, тобі немає рівних. Рівне, рівне, тобі немає рівних. Рівне, тобі немає рівних. Рівне, тобі немає рівних. Це така доля нам буде з тобою рівне, тобі немає рівних. Разом! Рівне, рівне, тобі немає рівних. Рівне, тобі немає рівних. Рівне, тобі немає рівних. Це така доля нам буде з тобою рівне, тобі немає рівних. Вам немає рівних. Дякую. Чи є бажаючі задати питання артистам? Є питання? Задавайте питання якісь. Історія кліпу, коли знімали перед копами біля Ради. А це все було спонтанно, теж не типу. Так, це було просто, я пам'ятаю, що наш друг Петро Задорожний знімав цей кліп. І громадське телебачення, пам'ятаєте, яке було? Вони якраз в цей час були на вулиці, я кажу, можете зняти? Ми тут якраз перед Біркутами стояли, почекайте, це Банкова? Так. Да?
До Банковій, да. От. А можете... Ти тоді ногу зламав? О, точно, в мене така тоді нога була зломана, точно. Це дійсно круто. Як приємно, що є люди. А, до речі, там же ж якраз перед цим кліпом якраз заставочка Громадського і є. Тобто Кутєпов там якраз і швиденько на колінцях протягом дня цей кліп і забацав. Тобто те, що було знято просто так от наживо з одного дубля, там було що от цікаво, ми вийшли зразу от з буса свого, зіграли. Під час співання цієї пісні двома камерами зразу ця штука знімалась, і за цей час Біркута виставили ще один... Декілька рядів. Ще декілька рядів з щитами цих от своїх бійців. Тобто не злякали, що це зараз буде якась провокація. Хлопці, а ми взяли костюми з кліпу «Накрила баба журавля». Тобто були в спідницях, вони думають, ага, Європа якась валить, підірасти, зараз щось тут точно буде якась провокація. І вони, звичайно, що вони там пару рядів ще з щитами поставили. Ми відіграли, сіли в бус і почали від'їжджати. Тут підходить їхній майор. Каже, пацани, а у вас є ще диски? Дайте, будь ласка, я ваш фанат. Так тихо. Ми там пару дисків ще підписали. Тобто, от... Слухай, а на фронті ви граєте марш нової армії? Зродились ми Великої години з пожеж війни в акустичному варіанті, але це зараз знову ж таки Із полум'я вогнів плекав нас біль по на втраті долю України зростив нас гнів. на ворогів. Ми йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває світ. Не треба нам, немає не заплати, не брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Ти не знав куплет? Слухай, обов'язково треба буде. Круто. Слухай, класно. Вставайте сюди, не підходьте. Ну що ви, як Не чужі, соромтесь, давайте. не соромтесь. Тому що зараз от починається ця пісня Микола. Давайте ми входимо в цей магічний транс стан і помаленьку її починаємо. Починаємо. Да? Чуєте? Так. Так, дивіться, уявимо, що в нас на лівій руці колосок жита або пшениці. Уявили? І отак от тремо його ритмічно. Раз, два, три. І хлопці, і дівчата, дорослі. Раз, два, три. Отак. І раз, два, три. Колосок жита, як ми перевіряємо врожай. Отак. Ну, чуєте? Якщо в нас колоска немає, і у вас мозолі, то це має бути чути. Робочі мозолі. Городські кияни, йо-моє, хто в огороді останній раз працював? І тепер, як заклинання, повторюємо такі слова. Жатимо жито, будемо жити. Всі разом. І жатимо жито, будемо жити. Молодці. Жито, будемо жити. Жатимо жито, будемо жити. Круто виходить. Тепер слухаємо іншу тему і помаленьку підхоплюємо. Разом з нами. Поїхали. Слухаємо і зі мною. Раз, два, три і... Хороводимо колом то до неба, то додолу. Прийди до нас, Миколо, Миколо. Хороводимо колом то до неба, то додолу. Прийди до нас, Миколо. Вас не чути, гучніше, ще раз. Хороводимо колом то до неба, то додолу. Прийди до нас, Миколо, ще раз. Хороводимо колом то до неба, то додолу. Прийди до нас, Миколо, Миколо. А тепер увага, так, щоб нас почули і земля, і небо. 2 рази ногами об землю і 2 оплески над головою. Всі разом. І поїхали. Швидше над головою. Бам-бам, та-та. Бам-бам. Ну і спробуємо співати, давайте. Хороводимо колом то до неба, то додолу. Прийди до нас, Миколо, Миколо. Хороводимо колом то до неба, то додолу. Молодці. Прийди до нас, Миколо. А ну давай всі разом! Хороводимо колом то до неба, то додолу. Прийди до нас, Миколо, Миколо. Хороводимо колом то до неба, то додолу. Прийди до нас, Миколо, Миколо. Ковдру снігову на дерева та траву. Так воно буде, так було, бо не спинити коло. Колом то до неба, то додолу. Прийди до нас,
воно буде, так було, бо не спинити коло. Коло, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо. Коло, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо. Сонце світило, життя нове родило. Так воно буде, так було, бо не спинити коло. Коло, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо. Коло, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо. Вітре, водограй, будем щедрим урожай. Так воно буде, так було, бо не спинити коло. То до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо. Коло, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо. Коло, то до неба, то додолу. Все, закінчуємо помаленьку. Помаленьку, що можна йти з зали. Коло, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди. Давайте заспівайте ви, що наприклад. Давайте ви. Ще раз. Хороводимо коло, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Микола, Микола. Треба допомогти. Хороводимо коло, то до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо, Миколо. Ви молодці! Класно. То до неба, то додолу. Прийди, прийди, прийди до нас, Миколо. Аплодисменти! Звичайно. Ми так можемо і до ранку співати. Музичні теплі вечори. Вікторія Гельгар. Ірина Ангелова, Ігор. Юрій Журавель. Феноменальний західноукраїнський рівненський гурт «Атвінта». Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.